Цього тижня Україна таки переходить на літній час. Це означає, що прокидатися ми будемо на одну годину раніше, але натомість ввечері ми фактично на годину продовжуємо свій світловий день. Суперечки щодо того, чи варто переводити стрілку годинника раз на півроку в Україні, ведуться вже давно. І ось це питання підняли знову на початку весни. Верховна Рада у першому читанні ухвалила законопроект про скасування сезонного переведення годинників раз на півроку. Однак згодом парламентарі закон провалили. Тож все залишилось, як і раніше. Думки ж закарпатців з цього приводу розділились. Я проти. Тому що, по-перше, вже в таких віках, годах, то якось воно вже тяжко. Переходи, вже привикаєш до одного, то вже хай би було на одне. Більш комфортніше на зимовому. Хтось вважає, що доцільніше було б залишити зимовий час, та є й такі, хто переконаний, жити за літнім часом було б набагато комфортніше. Якщо навіть дивитися на відчуття, то навіть все одно тяжко для людей переходити. І часові пояса вже давним-давно навіть взяти в Європі не міняють. По логіці, ми вечором вдома, нам наоборот краще, щоб довше не темніло. Якщо в людей є робота, то, звичайно, рахуйте, їхній графік зовсім змінюється. І їм дуже важко. От я працюю, мені було важко цього року поміняти, ще й карантин. Зазвичай користь від переведення годинників пояснюють економічними перевагами, а саме економією електроенергії. Та є ще соціальні чинники. Перехід на літній час дозволяє людям краще використовувати світлі години дня, а також зменшує кількість аварій. Противники ж переведень наводили дослідження, які свідчили про негативний вплив на здоров'я людини та біоритми. Тим часом існує думка, що саме зимовий час є природним та стандартним для певної території. Ну тоді непонятно, на якому оставатися часі, на літньому або на зимньому. Все равно получается разница запад и восток. Здесь же было местное время, больше оно подходит к европейскому времени. Ну а так получается, ну переводят, а перевод, не знаю, мне лично не мешает. Для меня немає значення. Если переходим, то переходим, если нет, то нет. Тож однозначної відповіді, яка ж практика є правильною, у світі немає. Ну а Україна з наступного тижня буде жити вже за літнім часом.